У 2013 році Всесвітній день охорони праці проводиться під гаслом «Профілактика професійних захворювань». Про проведення профілактичних заходів у військових частинах Севастополя наш кореспондент дізнавалися у головного державного санітарного лікаря регіону полковника медичної служби Костянтина Гуменюка. Відповідно до плану основних заходів діяльності Міністерства оборони України на 2013 рік та з нагоди Всесвітнього дня охорони праці з метою поліпшення роботи щодо профілактики виробничого травматизму та професійних захворювань у Збройних силах України в період з 22 по 26 квітня 2013 року проводиться тиждень охорони праці на тему «Безпека виконання робіт. Пріоритетний напрям в роботі по збереженню життя та здоров'я особового складу Збройних сил України». Хочу наголосити, що професійні захворювання складають значну частку сучасної медицини. В наш час лікарі різних фахів стикаються з питаннями впливу на організм факторів виробничого середовища, що є етіологічним чинником виникнення професійної патології. Професійних захворювань відносяться хвороби, в розвитку яких основна роль належить негативному впливу виробничих факторів, тобто професійних шкідливостей. Це такі захворювання, які виникли внаслідок професійної діяльності працюючого та зумовлені виключно до або переважно впливом шкідливих речовин, певних видів робіт та інших факторів, пов'язаних з роботою. Крім того, під впливом професійних профшкідливостей змінюється клінічна картина таких так званих загальних захворювань. Професійні шкідливості пов'язані з виробничим процесом, його технологією та обладнанням робочого місця. Серед професійних шкідливостей відмічаються наступні слідуючі фактори. Це такі як токсичні речовини, пил, фізичні фактори, які впливають на іонізуючі випромінювання, електромагнітні поля, шум, вібрація, інфрачервоне і ультрачервоне випромінювання та неоптимальні параметри мікроклімату та інше. Також біологічні фактори. Біологічні фактори – це бактерії, віруси, паразити, паразитарні збудники, таке інше. І також особливості трудового процесу. Особливості трудового процесу – його організація, інтенсивність, психоемоціональний характер, напруга зорових і слухових аналізаторів, монотонність рухів, вимушена робоча поза та таке інше. В нашій державі діє законодавчий акт щодо переліку професійних захворювань, який впроваджувався спільно Міністерством охорони здоров'я і Міністерством праці та соціальної політики України. Професійна патологія тісно пов'язана з гігієною праці. Клініцист-профпатолог не може поставити правильний діагноз професійного захворювання без конкретного знання професійних шкідливостей, дії яких піддавався хворий. Саме вивчення якісних та кількісних характеристик професійних шкідливостей покладається на фахівців санітарно-гігієнічного профілю. В нашому загоні ці функції покладають на фахівців радіаційно-токсикологічного відділення, також лікарі загальної гігієни. У своїй роботі із зазначеного питання вони керуються низкою важливих законодавчих документів по декількох напрямках. А саме, по-перше, це порядок визначення ступені шкідливості того чи іншого профактору. В даному випадку ми говоримо про атестацію робочих місць, яка проводиться у відповідності до вимог постанови Кабінету міністрів України від 92-го року. Так, по-друге, це контроль у військових частинах, установах, закладах Міністерства оборони України за виконанням вимог санітарного законодавства щодо організації виробничих процесів, утримання робочих місць, відповідності умов внесення служби та навчання. По-третє, організація та контроль за проведенням профілактичних медичних оглядів працівників певних категорій. Це питання повинно бути одним із
пріоритетних для керівників всіх структурних ланок у військових формуваннях для запобігання виникнення професійної патології у підлеглих працівників та військовослужбовців. Також санітарно-епідеміологічна служба бере участь у розслідуванні випадків професійних захворювань, підозрюваних та травматизму і гострих отруєнь. Хочу зазначити, що за останні роки в регіоні нашої оперативної відповідальності такі випадки не реєструвалися, що є прямим показником покращення організації та умов праці у військових частинах, закладах та установах Міністерства оборони України, які дислоковані в Кримському регіоні. За підсумками атестації робочих місць, працівники, які працюють в умовах впливу шкідливих професійних факторів, одержують гарантовані державою пільги, які надаються у вигляді додаткових днів до основної відпустки, профілактичного харчування, скороченого робочого тижня та інших. Також покращилася робота щодо організації медичних оглядів для даної категорії працівників та військовослужбовців. У 2012 році ми звітували, що відсоток охоплення медичних оглядів становить в частинах 98%. Наголошую, що за результатами таких оглядів підозр на професійні захворювання не зафіксовано.